Карпати в останньому домашньому матчі цього сезону поступилися Кривбасу 2-0. Голи на рахунку Федорчука та Варанкова, тож зелено-білі так і залишаться на п'ятій позиції у турнірній таблиці. А Кривбас ще має шанс втриматися у прем'єр-лізі. Але хочу за сьогоднішню гру вибачитися перед всіма вболівальниками, за себе, за всю команду. Ми не мали права грати перед нашими вболівальниками так. У будь-якому разі Карпати завдання на сезон виконали. Команда вперше за 11 років зіграє у Єврокубках. Львів'яни вже приглядаються до суперників у Лізі Європи і навіть знають, кого хотіли б там зустріти. Того, кого ми обіграємо. Ліверпуль можливо обіграти Карпати? Невозможно і возможно завжди, треба тільки вірити в це. Останній матч цього сезону зеленобілі проведуть у неділю на виїзді проти Іллічівця.